Працівники патрульної поліції за порушення правил дорожнього руху зупинили Toyota Land Cruiser, за кермом якої був нардеп від партії «Слуга народу» Ігор Васильковський. Правоохоронці запідозрили депутата в керуванні авто в стані сп'яніння. У нього була порушена координація рухів, а зіниці не реагували на світло. Пройти медекспертизу народний обранець відмовився. Працівники патрульної поліції склали адміністративні матеріали. Крім того, у нардепа вилучили водійські посвідчення з видачею тимчасового талона до рішення суду. Нагадаємо, минулого року в нардепа від партії «Слуга народу» також були проблеми з правоохоронними органами. Все той же автомобіль Toyota Land Cruiser, до речі, не задекларований, зупинили працівники патрульної поліції з проханням оглянути машину. Проте зробити це Ігор Васильковський так і не дозволив. Питання, що саме приховував депутат, залишається відкритим досі.